потрібно перечитувати кілометри відгуків та переглядати десятки відеозвітів. Все це ми зробили за вас, підібравши найкращі місця столиці. Місця, де вам будуть завжди раді. Я Настя Ковальова, це програма «Дизайн Тур». Let's go! Сьогодні ти дізнаєшся, що таке по-справжньому крутий дизайн або як виглядає офіс мрії МакПо. Та хтось зірок тебе зненавидить, якщо ти придбаєш річ із нової колекції Blood & Honey. Не помітити шоурум Blood & Honey з вулиці нескладно, але потрапивши сюди одного разу, закохуєшся назавжди. Каже, талановита Лідія Файфер розробила нову колекцію. Пішли подивимось. Перше, на що звертаєш увагу у Blood & Honey, в інтер'єрі побільшало вільного місця. Дизайнерка вирішила зробити невеличке перепланування. Це пов'язано із новою колекцією, яка представлена у бутіку. Зараз головна тенденція цього сезону – великі сумки, так називаємо, з шоперами. Тобто сумка, з якою ти можеш піти на тренування, в магазин, куда-нибудь, вот положить все свое, все, что мы любим носить много, вот я не знаю, как ты, а я обожаю вот, все свои косметику, все свои вещи, чтобы вот все помещалось. Вот эта сумка, она выполнена из мутона, и уже всеми полюбившаяся надпись перекочевала на этот большой размер. И не случайно, так как вся коллекция осень-зима 17-18 выполнена в этих цветах. Я обратила внимание, что вот этой сумки, по-моему, не было. Это тоже из новой коллекции, да? Это новая коллекция, но, скажем так, лимитированная линейка, потому что она полностью выполнена вручную. И сама сумка, и вышивка с использованием кристалла Сваровски. Ну, очень красиво на самом деле, очень эффектно смотрится. И что интересно, что сумка очень легкая. То есть ее очень удобно носить, даже туда можно положить, ну, я не знаю, все. И начиная от косметики до любимых каких-то туфель, да, и пойти гулять, и не чувствовать какого-то дискомфорта. Очень круто. Окрім сумочок, які полюбляють українки та відомі голівудські зірки, в новій колекції представлене взуття. Моя фішка була не в цьому. Фішка була в тому, щоб одразу зробити лінійку в 10 цвітах. Це босоножки, які у них немає сезонності, вони будуть як лицо нашого бренду. І кожен рік, тобто вони ніколи, може бути, будуть додаватися якісь нові цвіти, новий цвіт, новий сезон. Ну, постійно, насправді, в Інстаграмі, в Фейсбуці можна побачити саме моделі, от в цій моделі. Я надарма казала, що відвідини Blood & Honey схожі на посиденьки із подружкою. Ну, де ще дизайнер та власниця бутику буде особисто спілкуватися із кожним клієнтом? Відвідувачки постійно питають, як власниці вдається виглядати неперевершено. Тож Ліда просто змушена була відкрити у бутику б'юті-лінію, де представлена косметика, якою вона користується сама. Я би виділила ось ці маски, які зроблені в Канаді. Це ноу-хау, найпоследні технології. Фишка их в том, что они работают не как все эти маски, которые пропитаны, да, какими-то ингредиентами, они абсолютно сухие. И при контакте с кожей, под воздействием нашего тепла, они начинают работать, то есть как какая-то мезотерапия без иголок. Немножко, может, это по-детски, но меня вот этот чемоданчик очень привлекает. Да, да, он вот очень такой милый. Что это? Что за багаж? И к нему, между прочим, есть даже наклейки для твоего персонального чемодана, где ты путешествуешь, можно наклеивать. А на самом деле здесь представлены блески для губ, ну просто вот такая милая упаковка. Мне кажется, что любая девушка здесь на свой вкус что-то найдет, да, или практичное, или забавное, но во всяком случае все выглядит очень стильно, красиво и действительно станет такой фишкой вот в той твоей крутой сумочке. Да. Це правда. Неперевершена атмосфера, чудові речі, увага до деталей – ось що відрізняє Blood & Honey від інших шоурумів. І якщо б мене запитали, де знаходиться рай для дівчаток, я б не замислюючись назвала адресу. Кожен візит до Blood & Honey для мене невеличке свято. Тут, у невимушеній атмосфері, почуваєш себе неперевершено. Ну як до подружки прийти? Тепер це і твій секрет. Далі ви побачите одне з найтехнологічніших приміщень та дізнаєтесь, як архітектору вдалося створити офіс мрії, в якому хочуть працювати люди з усього світу.
Чомусь всі звикли думати, що дизайн – це обов'язково красиво, а вже потім все інше. Хоча насправді дизайнер – людина, яка перш за все приділяє увагу функціональності та зручності. Сьогодні я покажу по-справжньому дизайнерський офіс, який однаково стильно виглядав би десь у сонячній Каліфорнії або туманній Ірландії. Макпо, ти побачиш, як повинен виглядати офіс. Якщо в тебе є Mac або iPhone, ти 100% знайомий з продукцією цієї компанії. Мова про MacPo. Я не буду грузити тебе технічними термінами, проте доведу, що шедевральні речі робляться у шедевральному місці. Let's go! Сьогодні вихідний, тож в офісі майже нікого нема. Але з принадами цього технологічного раю нас познайомить автор, неперевершений архітектор, супердизайнер та експерт програми Design Tour Микола Гулик. Микола Гулик, він же Коля Барабан, власник студії «Барабан Плюс». Миколу люблять за те, що він космополіт. Інтер'єри та простори, створені «Барабан Плюс», однаково чудово виглядають у рідному Києві, діловому Нью-Йорку або технологічному Токіо. Микола Гулик – визнаний гармонізатор простору, за якого говорять його роботи та безліч нагород у профільних конкурсах. Компанія MacPo заснована у 2009 році програмістами Олександром Косованом і Вірою Ткаченко і спеціалізується на розробці програмного забезпечення для операційної системи Mac. В компанії вважають, що продуктивність роботи прямо залежить від того, що тебе оточує. Тому перед архітектором постало непросте завдання – зробити робочий офіс по-домашньому затишним та комфортним. Коля, розкажи про концепцію. Офіс нереально крутой, що тебе взагалі требувалось изначально? Задача стояла, с одной стороны, простая, с другой стороны, сложная – создать мир, новый мир, новую локацию для ребят IT-компании, которые могли бы здесь очень хорошо себя чувствовать, работать, отдыхать. Концепция – это живой импульс, который как атом, как ДНК, он переплетается, вот он идет, вы видите, по стенам, он тут непрерывный. По всему офису, это 1000 метров, он идет вот такой живой линией, и он превращается в разные опции, в разные вещи, технические вещи, в управление, в оборудование. И эти же линии вы видите на потолке. И человек, который попадает сюда первый раз, даже во второй, третий, он с этим пространством, он становится единым целым. Ну, я тебе могу сказать, очень динамичное пространство. Чувствуется динамика, какая-то вот энергетика такая, и все очень функционально. Саме за дизайн цього офісу архітектурне бюро «Барабан Плюс» отримало гран-при щорічного всеукраїнського архітектурного конкурсу «Інтер'єр року». Я не тільки для людей, для ребят, для кошек, даже, смотри, вирвається. Где твой домик? Покажи, где твой домик? Где ти живеш? Он здесь живет. То есть здесь целый дом для котов, да? Самое главное, отличное пространство вот, досталось котикам, да, это Хувер, есть еще Фиксель, он там где-то он... Перед архітектором стояло завдання поєднати затишок і робочу атмосферу, і він безперечно із цим впорався. Сучасні столи, які можна налаштувати під себе, зручні крісла, з такого робочого місця не хочеться навіть підійматись. У мене філософія навіть така, що я прихожу на роботу, щоб відпочити. От я прихожу і відпочиваю. И ребятам я здесь делал такие же условия, что они, приходя на работу, чтобы они получали от этого больше, скажем, там, кайф, радости, положительных эмоций, и здесь отдыхали. Фишка нашей студии то, что мы вот вещи, да, по функционалу нагружаем несколькими смысловыми нагрузками, вещами. Это вот мы сразу видим, это камин. Это большой достаточно камин, но он одновременно является и вазоном. Он вот слева-справа это вазон, да. Он имеет, там спрятаны радиаторы отопления, то есть это как радиатор, просто как решетка радиатора работает, там тепло дает, да. Он еще имеет свою подсветку, которая может вечером работать, тоже вот так приятно, потому что ребята допоздна задерживаются, работают. И он, можно сказать, снова же камин и арт-объект, да, это пять смыслов. Какая-то вот вещь какую-то мы нагружаем, вот «Барабан Плюс», вот таким многозначным функционалом. Архітектор вдало поєднав бетон, залізо і скло. Офіс виглядає довершеним і самодостатнім. Робочі зони не здаються сумбурними, а простір органічно і разом з тим чітко організований. Саме таким я і уявляла офіс IT-компанії. Тут багато шумоізольованих зон, мітінг-румів і кімнат для переговорів, обладнаних за останнім словом сучасної техніки. Одразу видно, що дизайнер вклав душу і робив як для себе.
Мабуть, тому, крім робочих зон, в офісі так багато місць для релаксу. Тут тобі і затишні закуточки, де можна побути наодинці, і м'які пуфи, крісла, дивани, навіть справжній камін є. Стів Джобс предложив Олександру Касавану повірити в його компанію. Олександр повірив, і в свою чергу Олександр повірив в мене і дав мені можливість і шанс вот сделать то, что вы видите. Так и получилось это пространство. Тут вот все, получается, ну, управление с айфона, шторы автоматически одним нажатием закрываются, свет меняется. Здорово. На, да, или релакс-отдых, или конференц, или какое-то общее открытое там, совещание, какое-то презентация какая-то. Керувати всіма функціями смарт-офісу можна просто з власного телефону або з планшету за допомогою програми. Захотів зробити світло яскравіше? Будь ласка, якщо жарко, кілька кліків і кліматичне обладнання підтримує комфортну температуру. Хочеш кави – без проблем. Вибираєш в телефоні, чого душа бажає, і чашечка запашної кави чекає тебе на кухні. Як стверджує головний архітектор бюро «Барабан Плюс» Микола Гулик, в роботі над цим офісом було стільки ідей, що вони просто не вмістилися у відведений простір. Але, за його словами, жодна з них не пропаде дарма. Чесно кажучи, я вражена. Це дійсно крутий, комфортний і дуже функціональний офіс. Яскравий приклад того, що робота може бути у задоволенні. Нема нічого кращого, ніж після важкого дня сісти у улюблене крісло. Нарешті я щаслива, моя попарада. А зараз час оголосити переможців нашого конкурсу, який ми проводили в соціальних мережах. Випадковим чином ми обрали людину, яка дотрималася усіх умов. Тож щасливим власником універсального м'якого крісла від компанії «Попарада» стає Любов Медведєва. Наші вітання! Слідкуйте далі за нашими акціями у соціальних мережах. Адреса на екрані. Найдорожче, що в нас є, це ми самі. Тож піклуйтеся про себе, оточуйте прекрасним, живіть яскраво та не забувайте дивитися дизайн-тур. Побачимось!